Любимо і групу, і вокалістку за змістовні тексти, за її настрій. Я з них навіть навчився грати на клавішах. В 16 років я була такою червоноволосою, як вона. Справжні фанати Garbage на київський концерт прийшли озброєні не лише добрим словом та атрибутикою групи. На пам'ять завчили чи не весь репертуар. I only happy when it rains. I'm only happy when it's complicated. You can look, but you can't touch. I don't think I like you much. Я надіюсь, що я почую цю пісню сьогодні. Найвідоміші пісні за 18 років існування Garbage рудоволоса Ширлі Менсон та її хлопці-гітаристи презентують у Києві вперше. Та зал Палацу спорту напівпорожній. Чи то реклами забракло, чи то гурт підзабули. Адже на сцену музиканти вийшли після майже 7-річної перерви. Ой, що тільки ми не робили за ці 7 років. Я дивилася телевізор. Зізнаюся, дивилася у такій кількості, що мені стало страшно. Ага, і хробаки з'їли її мозок. А ще за ці 7 років вокалістка Ширлі Менсон спробувала записати власний альбом, та із сольником не склалося. Я зрозуміла, що це не моє, а от група – моя справжня сім'я. Я тут одна дівчина, але почуваюся дуже комфортно. Хлопці завжди тягають мій багаж, віддають мені найтеплішу гримерку. А ще ми лишаємо чистою вбиральню після себе. Ширлі нас видресирувала. Світове турне гурту на підтримку останньої платівки «Not Your Kind of People» стартувало влітку. Відтоді Garbage встигло обколисити Південну Америку та Європу. До України прибули одразу після виступів у Москві та Санкт-Петербурзі. Тож і до публіки зверталися то англійською, то російською. Кілька фраз українською Ширлі Менсон намагалася опанувати увесь вечір напередодні концерту. Та виявилось не по зубах. До наступного туру пообіцяла взятися за українську абетку, а перед тим ще й здійснити свою давню мрію – виступити на одній сцені із симфонічним оркестром. Марія Коренюк та Сергій Клименко. 5 канал.